Добрий вечір. В ефірі телекомпанії СТВ, як завжди, все час. Програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. І сьогодні це Ілля Шполянський, голова громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО. Добрий вечір. Доброго вечора. Отже, Ілля, раді вітати вас в нашій студії. І є те, що називається спеціальний привід для розмови, а саме 6-7 вересня Очаківське узбережжя Миколаївської області приймало Всеукраїнський форум громадських об'єднань учасників війни під назвою «Досвід ветерана. Потенціал країни». Ви співорганізатор заходу. Ну, власне, про нього і поговоримо, яку кількість людей та яку кількість громадських організацій привезли до Очакова. Ну, я хочу сказати, що рік тому був нами заснований рух ветеранів України. І рух ветеранів України в себе об'єднує на сьогоднішній день близько 15 обласних організацій учасників АТО. Це реальні організації, а там не такі, як там патріособа, які дійсно представляють якусь конкретну область. В даному разі, як ми представляємо Миколаївську область, і вважаємо сьогодні, ми можемо це казати, ну, обґрунтовано. Після цього ми почали такий, ми зробили певний експеримент. Ми кожен з'їзд Ради ветеранів України, це там по одному представнику від області при міністерстві. І рух ветеранів України, якась кількість людей перетинається, якась ні. Рух ветеранів – це громадська спілка. Ми кожен місяць проводимо наші з'їзди в новій області. І ми запланували Очаків, тому що це початок вересня, вже можна розміститися і на базі відпочинку, а з іншого боку ще тепло і люди можуть відпочити. Але я вирішив із нашими побратимами, соорганізаторами товариства організації учасників АТО Одещини, рух ветеранів України і, власне, наша організація, ми вирішили трохи змінити формат і запросити туди максимальну кількість організацій, в тому числі і ті, які не входять в рух ветеранів України. Таким чином ми підібрали дуже велику кількість активних або ветеранських спілок, або спілок патріотичних, або волонтерських ініціатив і спробували звести їх в одному, на одному майданчику. Всього було 175 осіб, які представляли близько 150 різних організацій або об'єднань, або громадських об'єднань, або представників органів влади. Ну, було дуже круто, був дуже заряджена атмосфера, було неймовірна кількість самих різних ініціатив. Я вважаю, що Миколаївщина показала, ну, наша організація в першу чергу, тому що, ну, ми є головними організаторами. Величезна подяка активним членам організації. Близько 30 активних членів нашої організації були волонтерами на цьому заході, і практично все було організовано нашими руками, в тому числі там і вечеря, і, ну, такі, скажімо, побутові речі. І ми показали на дуже високому рівні організаційний. Ну, відпочинок – це не похідне, це не головне на таких заходах, а саме головне – це результат. Який же є результат, окрім спілкування, окрім комунікації, що теж важливо? Ну, по-перше, відбулось засідання Ради ветеранів. Ще раз повторяюсь, Рада ветеранів – це по одному представнику від кожної області. А на Раді ветеранів було 19 представників обласних. Тобто можна сказати, що наш форум представляв всю ветеранську спільноту України. Ну, тобто не було представників Криму і ще однієї області, і чи двох, я зараз точно не пам'ятаю. Безумовно, на Раді ветеранів сьогодні саме гаряче питання – це призначення міністра у справах ветеранів та внутрішньопереміщених осіб та тимчасово окупованих територій. Це злиття двох міністерств, це призначення заступників міністра, що безумовно важливо, тому що вони формують політику, і ряд інших питань, безумовно, в даному контексті другорядних, але тим не менш важливих. По міністру. Оксана Каліда була заступником міністра з початку заснування міністерства. До цього рік вона працювала в проєктному офісі по створенню міністерства. Рік тому, трохи більше, команда Миколаївської асоціації. Ну, давайте, можливо, я перепрошую, тоді нагадаємо, що вона учасник бойових дій, що вона полковник так. Збройних сил України. Так. Ну, тобто, в неї є те, що називається історія, вона взагалі, в принципі, тут не випадкова людина. Не випадкова людина, і вона стояла у витоків створення цього міністерства. І рік тому група наших, ми їздили, наших побратимів, ми їздили в Житомир, зустрічалися з Житомирською спілкою, і тоді вперше Ірина Фріс,
разом із Калідою були, умовно кажучи, представлені. Вона юрист за фахом, що важливо. Так. Да. Вона, безумовно, фахова, вона в потоці, вона в темі, і ми її підтримали. Власне, був наступний процес призначення міністра, точніше, вибору кандидатуру. 22 числа група побратимів, в тому числі я, зустрічалась із Галиною Третьяковою, головою комітету по соціальній політиці, куди передали комітет по ветеранам. Ми обговорювали це питання, і на той момент Галина Третьякова була ще проти міністерства, тільки к вечору ми її десь там, може, трохи переконали. 23 числа серпня президент приїхав на форум ветеранів і оголосив, що міністр буде, давайте мені кандидатуру. 24, 25, 26, 24 був потужний марш захисників, який організував, одним із головних організаторів був рух ветеранів. І вже 25 числа рух ветеранів, 26-го, ми між собою провели такі, ну, досить гарячі дискусії, зрозуміло, що є декілька кандидатур, і консолідовано вирішили підтримати Оксану Кліду. Написали енну кількість звернень до президента і публічно це розігнали. І треба зазначити, що президент і команда президента стримали слово і призначили Оксану тут же міністром. Але тут же було дано ще Міністерство тимчасово окупованих територій, було влито в Міністерство ветеранів. Ну, я, власне, в принципі, хотів про це поговорити якби окремою темою. Ну, якщо вже про це зайшла мова, то давайте тоді і про це. Як ветерани оцінюють цю трансформацію, що відбулася? Я чому про це запитую? Тому що до того, власне, ми спостерігали таку досить гарячу дискусію, те, що називається в громадську думку, вкидувалася, ну, думка про те, що це не дуже здорово, що взагалі повинно бути Міністерство ветеранів, що проблеми ветеранів відійдуть на другий план. Відбулося те, що відбулося. Як оцінюєте? Дивіться, це політика. Ну, це вже політика, чиста політика. Ми розуміємо, що сьогодні є фракція «Європейська солідарність». А фракція «Європейська солідарність» певною мірою, може, і справедливо сприймає, ну, їм здається справедливо, сприймають ветеранську тему і своєю темою. Добре чи це ні? Ну, на даний момент це так. Тому вони вважають, що вони можуть на ці питання якби фахово говорити. І Ірина Фріз, тепер депутат, а попередній міністр, вона виступала, це коментувала і так далі. Я скажу свою особисту думку, з першого дня я тут побачив вікно можливості. Ветерани хочуть бути у владі? Хочуть бути у владі. Ветерани хочуть впливати на політику України? Учасники то хочуть. Фактично, що сказав президент? Президент сказав, вам потрібно міністерство, будь ласка. Президент сказав, вам потрібен міністр, показуйте на кандидатуру, ми його погодимо. Безумовно, мабуть, були б інші якісь кандидатури, але те, що вони взяли міністра, який був заступником міністра по попередній владі, тому що це запропонувала ветеранська спільнота, вибачте, але мені здається, що це крок на зустріч. Він сказав, ну ладно, хочете відповідальності, візьміть ще одне міністерство. Фактично це виглядає так. А що тепер відбувається в міністерстві? Ми ж пам'ятаємо, що фактично міністерство у справах ветеранів було створено, якщо не помиляюся, у лютому 2018 року. За великим рахунком, ну, це все створювалося з колес на момент виборів. Воно ще не було. Ну, віртуальне міністерство. Да, воно ще не успіло навіть те, що називається, організуватися. Міністр є, міністерства немає. А тепер, зараз як? Тобто, фактично два міністерства об'єднані. Як це все тепер працює, відбувається? Ніяк. Ще ніяк. Ще ніяк. Ну, ми зараз кажемо, да, тож, ну, тут же все відбувається та з колес. Тобто, що на даний момент? На даний момент фактично напівпрацююче Міністерство тимчасово окупованих територій, до речі, з якими ми в Миколаєві реалізуємо проєкт по центру підтримки учасників АТО і ВПО, да, а зливається із Міністерством у справах ветеранів. Пропонується, що там буде один заступник профільний, який буде займатися саме внутрішньо переміщеними особами, ну і, власне, директорати і декілька департаментів. Деталі я ще не знаю. Моя позиція – це вікно можливостей, потрібно братись, потрібно працювати і потрібно показувати Україні новий принцип підходу до вирішення державних проблем. Вийде це, не вийде, не знаю. Як ось ті Оксани Каліди, Оксани Васильни, я її дуже поважаю, я бачу у неї величезний внутрішній і особистий потенціал. І тут я хочу перейти до заступників міністра. Заступником міністра Олександр Терещенко перейшов до заступника міністра і зберіг за собою посаду і той напрямок, яким він займався.
буквально в ці дні, або я не знаю, сьогодні, завтра, коли буде опубліковано, буде опубліковано перший заступник міністра. Це наш побратим Антон Колумбет, молодий він, молодше мене, ветеран АТО, один з найбільших таких активних в рухі ветеранів України, неймовірно енергійна і потужна людина, і заступник голови Київської міської спілки, який безумовно дуже сильно підсилить це міністерство. Зі своїми зв'язками, зі своїм організаційним досвідом і розумінням теми ветеранів. А ще два заступника, ну і один від ВПО, я не знаю, хто буде. Я розумію, що... Ви особисто залишаєтесь на громадській роботі? Чи, можливо, поки вам що, пропонують да. Ну, у мене немає вищої освіти. Робити? Мені цікаво, робота в міністерстві, у мене немає поки що вищої освіти, по-перше. По-друге, мені на сьогоднішній день нема кому залишити от ту громадську роботу, яку я веду. Тобто я до цього дуже відповідально відношусь, а не просто як для трампліна. Тут, можливо, ще також у нас ліквідовано окремий комітет у справах ветеранів у Верховній Раді України. І з цього приводу ми також мали... Ну, зрада це чи перемога, да? Ну, я не про це хочу запитати. Я хочу запитати, можливо, не так поставити питання. Власне, ми мали, знову ж таки, велику кількість різних негативних коментарів. Трансформація відбулася. Ну, ваша, знову ж таки, оцінка. Як ви її бачите? Ну, чесно кажучи, я логіку розумієте, не розумію. З одного боку, ми чули, що це дуже погано, що ліквідовується комітет, а з іншого боку, ми чули, що, ну, вибачте, комітет працював, але фактично законодавчих ініціатив там, ну, раз-два і все. Тобто його ефективність також це правда. Опоненти цієї всієї історії ставили під сумнів. Як ви оцінюєте? Це правда. Ну, по-перше, Третьяков, який займався цим, був головою комітету, він взагалі був абсолютно випадкова людина для цієї теми, і який він... Як де він, а де тема ветеранів, це Олександр Третьяков, депутат від БПП, то таке. Скажімо так, моє перше враження від спілкування з Галиною Третьяковою, головою комітету по соціальній політиці, у якої син доброволець Айдара, а в принципі у мене з'явилась надія, що питання, які будуть дійсно слушні, які будуть... Давайте, можливо, по-іншому. Взагалі комунікація є? Голова комітету десь там, а ветерани тут, є. Те, що називається, по землі ходять. Між вами існує просто комунікація? Дивіться. Простий телефонний дзвінок можливий? Так. Ну, я можу спокійно зв'язатися із міністром, можу зв'язатися з головою комітету. Я скажу так, однозначно сьогодні комунікація із владою, ну, в тому числі, що вони труханули сильно після маршу. Це однозначно, бо марш перевершив всі прогнози, кого б не було. І хоча марш мало показали в медійному просторі, я не буду коментувати, чому, не знаю. Ну, чомусь мало він був висвітлений. Ну, може, це мені так здається. Но це була надзвичайна подія, і коли, ну, 50 тисяч людей, безумовно, на народній хвилі зібралися, але зібралися організовано, тобто, ну, була, да, певна народна хвиля, і була організація, яка це все якось, ну, змодерувала. То, безумовно, влада зрозуміла, що потрібно з ветеранським рухом рахувати. Ну, а як ви оцінюєте той політичний підтекст, який з'явився в результаті цього маршу? Да, ну, який підтекст? Ну, завжди так буде, що хтось буде прибігати, кричати, це я організував. Не було жодного прапору, жодної політичної сили, я не бачив жодного політика. Наскільки я знаю, ну, якщо ми кажемо, да, от відверто, що всі зв'язуються з так званими парахводами Порошенка, ну, я, наскільки знаю, Порошенка навіть не приїхав на це. Бо він просто зрозумів, що це, бо там були різні ветерани. Були ветерани, які за Зеленського, були ветерани, які проти всіх, були ветерани, які за Порошенка. Ну, давайте будемо казати, люди є різні. І політичне вподобання – це право людини. Абсолютно інше – це, скажімо, про ветерана як безпековий фактор держави. Бо сьогодні люди постійно забувають момент, що із там 350 тисяч учасників АТО, 200 тисяч знаходиться в оперативному резерві номер 1. Що таке оперативний резерв номер 1? Це протягом однієї доби з'явити свою частину, бути на підготові до у разі оголошення мобілізації. Тобто ми підписуємо документи про те, що ми не чекаємо повістки, а що якщо ми не з'являємось,
у разі мобілізації. Тому є... Мені здається, тут, от, можливо, ми зараз поправите, але мені здається, тут є ще інший фактор. Справа в тому, що в Україні є мінімум, як мінімум досвід двох майданів, коли те, що називається потужний народний імпульс, потім на нього те, що називається, сідали зверху політики з небездоганною репутацією і збирали з нього політичні дивіденди. А от не хотілося б, щоб в цьому випадку відбулося... Ну, поки що не відбулося. Тобто жоден політик не може сказати... Це не закид, це навпаки побажання. Да, ну, хотілося б, щоб було саме так. Да, поки що нам це вдається. Як, я сам дивуюсь. Ну, поки що так. Добре, давайте тоді повернемося до форуму, який проходив в Очакові. Там, серед іншого, в порядку денному обговорення було законопроекту про статус ветерана. Ну, ми ж розуміємо, що певне законодавче поле і зараз діє, яке так чи інакше визначає статус ветерана і визначає там, ну, да... Як цей новий законопроект з цим співставляється? Це це законодавче поле, одна відповідь – це рука обличчя. Тому що там є велика кількість законодавчих актів або нормотворчих актів, які, нормативних актів, які урегулюють цю сферу, а воно знаходиться все в жахливому хаосі. Я хочу зазначити, що за 5 років зроблено дуже мало. От один із таких я прикладів можу навести, що, наприклад, звичайний учасник бойових дій отримує 75% знижку на комунальні послуги, а члени родин загиблого, там, вдова, отримує 50%. Ну, це наприклад. Чи, наприклад, що учасник бойових дій має право на першочергове санаторне курорти, а вдова має право на чергове. В результаті вони до них ніколи взагалі черги не ходили. Ну, це, до речі, ілюстрація до того, про що ми говорили вище, про ефективність комітету, який працював. І, напевно... Безумовно, не тільки комітету, і Кабміну, ну, просто жахливі речі. І на сьогоднішній день це питання не унормоване, дуже велика кількість питань. Окрім того, держава, ну, наприклад, є там велика кількість пільг, там безкоштовне встановлення радіоточки, там і інші. Що викликає посмішку. Яка радіоточка? Да, а є, наприклад, речі, які неможливо на сьогодні, ну, наприклад, право на забезпечення безкоштовним житлом. Його неможливо просто, це, ну, нереально. В Миколаївська область одна із найкращих по стабільній ситуації по забезпеченню житлом, але в Миколаєві, наприклад, черга, яка там була, ну, тобто, 3 роки тому, там, чи 4, там було 120 осіб в черзі учасників бойових дій, то сьогодні вона вже 450 за цей час. Тобто ми в рік видаємо значно менше, ніж у нас приростає людей. То, а яка ситуація з виділенням земельних ділянок? Ну, взагалі тупікова. Взагалі в Миколаєві вона тупікова і вона не розрулиться ніколи, бо 4 тисячі очі черга, а потрібно, значить, 400 гектар. Це неможливо. Ну, їх просто немає і не буде. Ну, тобто, це фактично ці законодавчі норми, вони просто мертві, я правильно? Вони просто мертві. Тобто ми на сьогоднішній день повинні підійти до закону, тобто ми мусимо взагалі змінити концепцію. Зрозуміло, ми не можемо сьогодні нам ліквідувати пільги на комунальні послуги і так далі, але ми мусимо змінити концепцію. Підтримка тому, кому підтримка потрібна. Ну, наприклад, дуже важливо це профорієнтація. Вона зараз є, але вона корява, жесть. Це не профорієнтація, а просто імітація. Ну, є вона, там якісь гроші виділяються. Це преференційна орієнтація, це психологічна підтримка, це медичне забезпечення, це те, що важливо. Да? Тобто, що нам потрібно? Що потрібно суспільству від ветерана, і що ветерану потрібно від суспільства? І тим потрібно, щоб ветеран став успішним. Ну, не обов'язково бізнесменом-підприємцем, щоб він не мав потяг до алкоголю або на насилля, щоб він був успішним і показовим членом суспільства, щоб він показував приклад і щоб на нього рівнялось. Для цього потрібно там 3, в принципі, складових. Перше – це клієнт-орієнтована послуга. Друге – це формування позитивного образу ветерана в суспільстві. І третє – це інституційно розбудована ветеранська спільнота громадських організацій ветеранів. Оце, в принципі, 3 складових, 3 кита, на яких мусить базуватись. І, відповідно, закон ми будемо, ми зараз прописуємо приблизно під таку концепцію, залишаючи певні норми, я їх назову паразитичні, тому що, вибачте, я вважаю безкоштовний проїзд, ну, це... Тобто нам потрібно таке суспільство, в якому ветеран не буде думати, де взяти гроші на безкоштовний на проїзд.
Окрема тема – це члени родин загиблих і інваліди війни. Це люди, яким безкоштовний приїзд – це для них шана. Це різні речі. Да, от там, де йде мова про шану, і там, де йде мова про пільгу. Ми намагаємось на цьому будувати. Ну, то, власне, ви обговорили законопроект, щось додали, щось можливо, я особисто в тому числі працюю над цим законопроектом. Зараз юридичною з громадською організацією «Юридична сотня», і там ще дуже багато роботи. Я думаю, що протягом... А як цей документ потім буде узгоджуватися вже з тими нормативними актами, які вже проголосовані? Ну, однозначно буде відмінятися, цим законопроектом буде відмінятися закон про... статус учасника бойових дій, це однозначно. Ми туди переносимо, ми не будемо зменшувати ніякі норми. Єдине можливо, у нас зараз буде, ну, є така пропозиція, що унормувати, прибрати тисячу, так звану тисячу, там, півтори тисячі гривень, які даються на 5 травня, перенести її там на січень. Ну, це взагалі не важливо, на коли перенести. І додати туди ще якісь гроші, але прибрати безкоштовний проїзд транспорту. Ну, є такі пропозиції. В цьому є певна логіка, тому що комусь потрібен безкоштовний приїзд, комусь ні. А хтось взагалі не хоче цей пільгу користуватися. А як це узгоджується з тією законодавчою нормою, що, от, власне, пільги не можуть йти на пониження, не можуть відбиратися? Ну, така ж норма дії. Дискусійне питання. Там написано, ми розбирались. Тобто це питання в тому, чи подасть на цей закон хтось суд і так далі. Може і подасть. Тобто ми зараз намагаємось, зберегши всі норми, зробити так, щоб закон запрацював так, щоб потім ці пільги були не потрібні. Я розумію, що це якась утопія. Добре, для себе якісь дедлайни ставити, коли цей документ має бути готовий, коли він має потрапити до порядку денного Верховного? Я би хотів, щоб ми не робили по принципу підготовки там виростити максимальну кількість тікарів до якогось там 1 травня. Тобто я би хотів, щоб він був вистраданий. Ну, я думаю, що це все-таки може місяць-два там, не більше, коли він попаде до комітету. Ну, це небагато. Я думав, ви почали відповідати, що я думав, що це може роки якось. Ні. Я думаю, що там, ну, там потрібно згодити певну кількість, тут ще ж там фінансові розрахунки. Тобто, чим закон буде підкріплений? Ну, наприклад, вони пропонують, давайте ми даємо профорієнтацію безкоштовну. Вони хто? Ну, юридична сотня. Угу. Безкоштовну профорієнтацію. Вона у нас є, тільки у нас ця профорієнтація, вона не в законі, а в постанові Кабміну. А ми її вносимо в закон. Ну, це вище. А потім я починаю проговорювати і кажу, от дивіться, от приходить ветеран війни, і він один раз отримав професійну орієнтацію. А от у нього на цій роботі не пішло. Суспільство зацікавлене в тому, щоб він навчався до тих пір, поки він не знайде свою професію. Ну, давайте перший раз зробимо безкоштовно, а з другого разу по, там, скажімо, 20% покриває ветеран, а 80%. Вищу освіту ми, наприклад, пропонуємо не безкоштовно, 75% за рахунок держави, а 25% за рахунок учасника бойових дій. Тому що, мені здається, це логічно. Тобто людина мусить вносити якийсь свій особистий внесок. І так далі. Тобто ми намагаємось такі стимулюючі норми. Не паразитичні, а стимулюючі. Провели дискусії в ході цілої низки робочих груп. Ну, тут і дійсно ціла низка. Можливо, ви просто виділите те, що вважаєте головним, найбільш цікавим, і що те, що називається, знову ж таки, матиме якийсь вихлоп, ну, який реалізується в якомусь там нормативному акті, законодавчому. Ну, є речі, які важливі для всіх і для держави. Неважливо, що думає зараз телеглядач, але є речі, ну, які кожен стосується. Це безпекові. І ветеран на сьогоднішній день, це може бути фактором як безпеки держави, так і при неправильному спрямуванні зусиль певних політичних сил або громадських організацій або влади, навпаки, дестабілізуючим фактором. Тому що ветеран – це людина, який пройшов бойові дії, має певний досвід стресової ситуації і може перешагнув цей поріг. Для мене здається, що питання безпеки, роль ветерана в безпеці країни – це надважлива роль, і я особисто хочу зазначити це питання бригад територіальної оборони, які на сьогоднішній день – це більше імітація, ніж вони є. Трохи краще з кожним роком ці навчання проходять, але це все одно більше імітація, ніж факт.
Мені дуже цікаве питання, це питання медичного канабіса і його лікувальні дії. Справа в тому, що, можливо, не всі наші телеглядачі знають, але найбільш поширеним на сьогоднішній день травмою після війни є контузія. Контузія – це дуже потужний удар фактично об голову, який не розрахований, мозк людини не розрахований його, ну, немає генетичної пам'яті від відновлення. І так, от компенсаторних механізмів немає. І зазвичай люди, які мають сильні дуже контузії, вони дуже часто відчувають сильні болі, постійну тривожність там і так далі. І на сьогоднішній день це в розвинених країнах від Сполучених Штатів, Великобританії, які найбільш мають досвід сьогодні введення бойових дій, до Хорватії розповсюджується система лікування медичної реабілітації. До речі, не тільки учасників бойових дій, а попередній міністр охорони здоров'я оголосила, що в Україні 2 мільйони людей потребують лікування медичної марихуани. Це не курити її, це в півулках. А до речі, ну, щоб знали це, там, жінки це і при дуже важких менструальних циклах, теж зараз на Заході лікуються медичною марихуаною. От, в нашому країні це заборонено. Взагалі марихуана заборонена, в тому числі і медична марихуана. А з вашої точки зору, взагалі, от суспільна думка готова до сприйняття того, про що ви зараз говорите? Моє внутрішнє враження – да, просто потрібне роз'яснення, нормальне, потрібна роз'яснювальна робота. І на сьогоднішній день питання лікування ПТСР, посттравматичного стресового розладу, і, зокрема, травм після контузії дуже актуальна в медичній марихуані. Ну, ми це все проговоримо, ми відпрацьовуємо і весь напрацьований матеріал, я маю надію, протягом декількох тижнів буде в такому зрозумілому вигляді переданий до міністерства. Добре, що в сухому залишку? Зібралися, поспілкувалися, обговорили важливі, актуальні, іноді болючі теми. Ну, я не знаю, далі якусь резолюцію, ну, чи, власне, проекти документів далі пішли вже там, ну, до міністерства, до Верховної Ради? Ми на безпосередньо проведенні форуму вручили, передали міністерству наше напрацювання по розробці концепції лікування від залежності для ветеранів. І ми маємо надію, що це буде впроваджуватися. Це дуже складна система, але до неї потрібно йти. І проблема болюча. От, залежності алкогольна, наркотична, ігрова сьогодні дуже актуальна. А друге, ми напрацювання зараз обробляємо, в міністерство передамо. Це такий буде важливі дуже кейси і напрацьовані. А третє, це постійна співпраця міністерства і ветеранської спільноти показує, в принципі, перший приклад в історії України, коли міністерство створено на хвилі громадського запиту з громадськістю і постійно працює в безпосередній зв'язці із цими ветеранськими об'єднаннями. Наскільки це перспективно, не вийде так, що міністр через місяць забуде про ветеранів, які пролобіювали і так далі, не знаю. Ну, поки що цього не відчутно. Ну, я не знаю. Все, що вище було сказано про Оксану Коляду, здається, з того, що було сказано, що вона не повинна відірватися від людей. Я теж так думаю. Добре, продовжуємо. Бачимо зараз в анонсах спільний проєкт Асоціації ветеранів та інвалідів АТО із Київською школою економіки. Що це за проєкт? Власне, набираєте слухачів. Чому будете навчати людей? Давайте про це трошки. Ну, я багато разів у вас тут розповідав про бізнес-освітній напрямок нашої організації Асоціації учасників та інвалідів АТО. І ми на сьогоднішній день певною мірою вичерпали внутрішні ресурси по якості тренінгових процесів. А тут нам плече підставила Київська школа економіки. Ми разом із Київською школою економіки виграли грант Сполучених Штатів, грант посольства Сполучених Штатів на проведення школи в Миколаєві. Ну, Київська школа економіки, по-перше, президент школи сьогодні – це міністр економіки, а по-друге, Київська школа економіки – це один із двох вузів в Україні, який дає MBA, це найвищого рівня міжнародна бізнес-освіта, а Київська школа економіки – це самі сучасні новації бізнес-освіти. І саме їх курс в Миколаєві покликаний
допомогти учасникам АТО не тільки отримати гроші і там або взяти кредит для того, щоб відкрити власну справу, а й грамотно це розподілити. Сьогодні є іде реєстрація, до 20-22 вересня іде реєстрація. Після 22 вересня буде співбесіда з кожним. Це не для всіх, тобто це буде конкурс. Угу. І приблизно 2 жовтня у нас починається. А які вимоги до тих, хто збирається або може перемогти в цьому? Учасник, потрібно бути учасником АТО, надати характеристику від свого командира, який напише, що да, от такий-то, такий-то товариш, дійсно може навчатися, йому потрібна бізнес-освіта, або від 2 своїх побратимів рекомендації. А також він мусить надати мотиваційний лист і копії своїх документів. Після того, як він це завантажить, ми абсолютно всі проходять співбесіду, і тільки після співбесіди ми відбираємо. Я хочу зазначити, що конкуренція є із Херсона, їздять, нам подають заявки із Одеси, вони будуть їздити на заняття. Ну, власне, повністю весь курс безкоштовний. Я можу припустити, що якщо мова йде про бізнес-навчання, то просто рекомендаційного листа від командира або від 2 побратимів може бути недостатньо, тому що історія все таки специфічна. Бізнес-навчання і в перспективі людина має стати підприємцем, створити те, що називається бізнес для себе, створити, ну, в кращому випадку, робочі місця для інших. Ну, це трошки ну, перші ми... Тому я, власне, до чого веду? Які будуть критерії відбору, оскільки буде конкурс? Ну, особиста співбесіда – це внутрішня мотивація. Саме головне. По-перше, по-друге, я хочу сказати, що не менше 30% тих, хто навчався в Київській школі економіки по програмі підприємницької діяльності для учасників АТО в Києві, а вони, не менше 30%, вони впротягом навчання зрозуміли, що їм бізнес не потрібен. І це теж крутий результат. Тобто, якщо людина за 3 місяці зрозуміє, що його там вся життєва мрія, яка там була, от відкрию кав'ярню, ставлю мільйонером, на самому ділі, це блєв. А потрібно робити щось інше в житті, це теж круто. І це теж завдання наше. Тобто у нас завдання ширше, ніж бізнес-освіта. Наше завдання – це повернення до мирного життя. Ну, от десь так. Сам проект передбачає тільки навчання, чи потім, знову ж таки, якісь можливості для залучення якихось стартових грошей? Ну, у нас є проект обласний, я маю надію, він на наступний рік продовжиться, і ми будемо надавати по 50 тисяч гривень на відкриття власної справи на конкурсній основі учасникам АТО. І в цьому курсі буде додаткове... додаткова підготовка до захисту цих проєктів, до участі в конкурсу. Можливо, на прошлих заходах було 6 премій по $1000. Ну, звісно, може, там не такі високі, ну, теж якась, тобто найкращі проекти отримали таку підтримку, мотивацію. Прийом заявок продовжується. Так, прийом заявок на нашому сайті atomk.com.ua. Міський центр підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО. Я кожен раз приходжу. В якій стадії зараз створення комунальної установи та облаштування приміщення під неї? Я кожен раз приходжу, кожен раз це кажу, що от-от-от, ось-ось-ось і все. Значить, на даний момент у нас ведуться будівельні роботи, ми залили підлоги, пофарбували стелі, закінчимо шпакльовку стін, поставили двері. В принципі, роботи рухаються до кінця. Я планую, що в листопаді місяці, можливо, у жовтні, ми вже його відкрию, запрацюю. Вже набирається штат, вже є штатний розклад, є фінансування на поточну діяльність. Місто виділило практично всі гроші на закупівлю матеріалів, обладнання і послуг для його запуску. Так що в цьому році неодмінно цей центр запрацює. І він буде найкрутішим в Україні в такій царині. Скандал з водієм маршрутки, який відновлював у пільговому проїзді матері загиблого учасника бойових дій. Ну, це, власне, на жаль, історія сталася в Миколаєві. От це одна із свіжих новин. В якій стадії зараз вона? Ну, по-перше, я хочу сказати... В якій стадії всі ці з'ясування, які там розпочалися за фактом? Значить, водія звільнили. За якою статтєю, не знаю, судячи по всьому... Він взагалі працював там напівлегально. В общем, ну, як, на жаль, більшість водіїв маршрутних. Тобто це компанія TFT, яка підписує якусь там угоду із ФОПом. Цей ФОП на свою машину наймає водія. Ну, водій факт звільнений. Ми зробимо все, щоб він більш ніхто ніде не міг працевлаштуватися, маю на увазі, на транспорті. З моєї точки зору, це психічно неадекватна людина.
Тобто не питання в тому, як він відноситься до війни, а питання в тому, що він висадив людей. Тобто я детально розбирався, це не просто мати загиблого, там, а я її знаю досить добре і багато років, вже 3 роки там, чи 4. А це абсолютно адекватна людина, вона просто сіла на пільгове місце, вона зайшла другим, він висадив всіх людей із маршрутки, повіз її куди-то не зрозуміло куди, тільки коли вона почала витаскувати телефони, телефонувати в поліцію, він зупинився і її випустив. Ну, це я ще раз підкреслю, це психічно адекватна людина, і він вів себе ну, просто як безумець. Він не розмовляв, він не показувався більше в своїй компанії, в фірмі, де працював. Він зрозумів, що йому якби більше не дадуть нормально працювати. Я категорично проти, щоб ця людина колись працювала на миколаївських маршрутках, бо сьогодні він ображав, ледве не бив мати загиблого, а завтра це може бути людина з дитиною-інвалідом, а завтра ще хтось і так далі. Я хочу ще раз сказати, я вважаю, що питання по відношенню до людей з інвалідністю або до матерів або вдів загиблих або дітей, це питання шани суспільства. Це питання не грошове. Я сам готовий за них платити, щоб вони їздили безкоштовно. Але це питання шани. І у нас матерів, ну, членів родин загиблих на область, ну, нехай буде 300. Ті, хто мають цей статус юридичний, має пожиттєво мати, має пожиттєво тато, мають пожиттєво, ну, до 18 років діти. І дружина, якщо вона не одружилась вдруге. Тобто, ну, ми розуміємо, що є якась обмежена кількість людей. Ну, невже, ну, скільки разів мати загиблого їздить на маршрутках? Ну, це раз. Маршрутчику раз на день, раз на тиждень попадається. І влаштовувати такий безобразний абсолютно скандал, ну, це просто, воно нові. Ми будемо вимагати у цієї особи, ми знаємо цю особу, ми знаємо, як з ним зустрітися, і ми будемо у нього вимагати на відео вибачень у пані Тетяни Сокурєнко, мати нашого загиблого побратима, щоб він на відео вибачився. Безумовно, діючи в законний спосіб. Тепер ми ініціюємо збір всіх перевізників в Миколаївській міській раді, де ми окремо проговоримо питання проїзду цих пільгових категорій і відношення спілкування з ними. Вчора на збори наша організація приходив директор фірми TFT, він вибачився публічно перед матір'ю і перед нами за таку подію. Я маю надію, що в майбутньому водії маршруток автобусів будуть більш уважно відноситись до цієї категорії. 29 серпня в Україні взагалі, в Миколаєві, зокрема, згадали загиблих під Іловайськом. Ну, власне, як оцінюєте заходи, які проводилися? По-перше, я хочу виразити свою вдячність обласній владі за те, що ми, ну, зокрема, Дмитрову Михайлу Федоровичу, за те, що ми дійшли згоди щодо часу проведення. Ми проводили о 7 вечора, я вважаю, що це оптимально, тому що люди працюють, і нам потрібно це проводити не для чиновників, не для бюджетників, а це потрібно проводити, ну, тобто не зранку, для... Не, тобто не зранку, як це не було раніше, зручно, зручно, наприклад, голові обласної державної адміністрації. Так, так, так. От. В прошлому році у нас з Олексієм Савченко був дуже великий з цього приводу конфлікт. Ми оголосили про проведення заходу о 8 вечора, а вони о 16 годині і намагались так зробити, щоб ми обов'язково там перенесли свої заходи. Ми не перенесли, в результаті пройшло 2 заходи, в цьому році, слава Богу, 1. Значить, по організації заходу, я вважаю, було цікаво. Може, трошки було забагато пафосу, ми це будемо переглядати. Ну, Сінкевич дуже класну річ сказав. Виступав хлопці, які були в Іловайську, виступали мами загиблих. І потім ми дивились фільм на проєкторі, самі ставили. Ну, це я вважаю дуже круто, що, ну, зібралася якась неймовірна кількість людей, як для Миколаєва, на таку подію. І це дуже класно. І це дуже важливо. І мені здається, це такий зараз такий елемент є, ну, певний елемент піднесення українського духу. От саме зараз з'явився у зв'язку із останніми подіями в країні. Ну, в тому числі, беручи до уваги, що не всі, скажімо,
що більшість людей, які пережили війну, не одобряють так звані мирні ініціативи. Я би так от це звучу. Ви особисто як ставитесь до того, що відбувається? Проблема в тому, що я не розумію, що відбувається. Боляче тоді, коли не розумієш. Я, ну, мене ситуація... влада не завжди роз'яснює свої не завжди. Я, недостатній чесно, діалог? Ну, історія з Цемахом, з поверненням свідка по Боїнгу, я це вважаю, безумовно, дніщем. При тому, що я розумію, що життя наших побратимів і життя людей, які були в москальських застінках, воно того варте. Питання в тому, що от якби президент би вийшов і сказав: друзі, не хвилюйтесь, ми з Нідерландами все вирішили, вони взяли показання, цих показань достатньо, тепер він для нас такої цінності вже не представляє. Ну тоді б я це зрозумів. А із-за того, що знову якісь кулуарні рішення, мені здається, в цьому проблема. Тобто недостатність спілкування з суспільством, так, недостатність комунікації. Так. Я думаю так, що питання в тому, що таке сприймати за перемогу. Тобто для мене перемога – це український прапор в Донецькій області і Луганській, і в Криму. Для мене це перемога. Все інше – це полумєри. Питання, яким чином іти до цієї перемоги, я вважаю, що дещо правильно робилось при попередній владі, з точки зору дипломатичного, особливо, фронту, декларує деякі правильні речі і нинішня влада. Це конкретно внутрішня політика і економіка. І це теж важливо. І я розумію, що щоб Донецька, Луганська, в першу чергу, області повернулись, і Крим, ми потрібні показати нову Україну. Не на словах, ні на цих дурацьких там лозунгах і там патріотичних гастах, а реально в боротьбі з корупцією, в діючих правоохоронних органах, в справедливих судах, в зростаючому рівні життя населення і так далі. Я вважаю, що потрібно робити і те. Я би хотів, щоб влада більше моніторила настрої людей і більше би відповідала принаймні на той внутрішній запит, який є. Ви в політику не збираєтесь? Чому запитую, так чи інакше ми рухаємося до місцевих виборів? Я особисто ні. Я точно знаю, що збираються наші побратими із Асоціації учасників АТО. Вони будуть йти від різних фракцій. Ми будемо їх підтримувати на округах. Наше завдання – це програма мінімум не менше 3 депутатів в міській раді від нашої команди, які будуть відстоювати послідовно питання патріотизму, питання захисту вітчизни, питання підтримки військовослужбовців і внутрішньопереміщених осіб, і ветеранів. А наскільки це вдасться, ну, ми будемо працювати. Ми точно не будемо влізати во всякі там аутсайдерські проекти, типу там партія там ветеранів АТО і так далі, тому що, ну, це сьогодні немає електорально. Будемо працювати над цим. Ілля Шполянський, голова Асоціації учасників та інвалідів АТО, був нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще, успіхів вам. Дякую. До побачення.